Інформаційний вівторок на Першому Західному. Завершуємо випуском програми «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. Патріоти та айріуси для посилення ППО, а також гепарди для артилеристів. Це те озброєння, яке в межах зимового пакету передасть Україні Німеччина для стримування російської агресії. Тим часом ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, завдає ракетних та авіаційних ударів не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Більше деталей далі у нашому огляді. Не вщухають ні на мить обстріли Авдіївки. Це Донеччина. Внаслідок постійного артилерійського вогню та нальотів російської авіації, яка скидає на місто бомби, там не залишилося жодного вцілілого будинка. Так виглядає дев'ятиповерхівка. Тут був 9-й мікрорайон, тут були будинки, тут жили сотні людей. Але місцеві не поспішають покидати місто, яке намагаються зайняти росіяни. Там залишається майже 1000 жителів. У результаті серед цивільних багато поранених, евакуацію яких, ризикуючи власним життям, проводять підрозділи рятувальників. Так, так, держи за ногу. Держу! Боже, одна. Так, ребят, ребят. Стой. Зворачивай. Лежите. Боже, одна. Продовжує ворог нищити і Херсонщину. За минулу добу російські війська випустили по області 597 снарядів з різного виду зброї. В результаті атак в регіоні десятки пожеж. В окупантів за цю добу мінус ще один сонцепьок. Ціль знайшли бійці підрозділу «Шедов», а знищили дроном «Камікадзе» оператори 72-ї бригади імені «Чорних запорожців». Аби не були замінусовані, як цей сонцепьок, російські кораблі втікають з Криму. Про це під час другого парламентського саміту Кримської платформи повідомив президент України Володимир Зеленський. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту. Вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії. Але ми їх сюди дістанемо. Як доказ, що дістанемо, кадри реальних тренувань наших воїнів. На рахунку сил спецоперацій вже десятки успішних дій на воді. Однак вони постійно відточують майстерність, щоб невдовзі знову підійти до ворога впритул. Неочікувано, швидко, безшумно. Німецький оборонний концерн «Rheinmetall» та українська оборонна промисловість зареєстрували спільне підприємство, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, на новому заводі не лише ремонтуватимуть техніку, отриману від західних партнерів, а й збиратимуть провідні зразки німецького озброєння. Поки німецьке підприємство в процесі створення новою розробкою похвалилися українські винахідники. Презентували робота «Камікадзе». Один такий малюк може нести протитанкові або мінометні міни. Завдяки технології оператор з відстані 6 кілометрів може підірвати ворожий танк або бліндаж. Смертельна ДТП трапилася у селі Бишків, що на Львівщині. Від отриманих травм на місці трагедії загинула 5-річна дівчинка. Транспортні засоби зіштовхнулися 23 жовтня приблизно о 5 вечора. 24-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем ВАЗ-2106, коли виїжджав з подвір'я на проїзну частину дороги, скоїв зіткнення з скутером «Вайпер», яким керувала 32-річна його односельчанка. Водійка скутера не травмована, але на місці трагедії загинула її 5-річна донька. Малеча їхала разом з мамою. Керманича ж ВАЗу поліціянти затримали. Йому загрожують до 8 років за ґратами.
Нагадаю, 20 жовтня Кабінет міністрів вніс зміни до правил дорожнього руху. Відтепер заборонено перевозити неповнолітніх на задньому сидінні мотоцикла чи мопеда. Троє людей із COVID-19 в реанімації. Стан у них важкий. Хворі рекомендовані щеплення не робили. Про це нам розповіла лікарка Львівської обласної інфекційної лікарні Таміла Олексанян. З її слів, ще півтора місяця тому інфіковані українці переносили коронавірус легше. Нині ж пацієнти із ускладненнями більшої, як правило, це ті, хто мав COVID 2-3 роки тому і знову захворіли. Останніми днями у 25 пацієнтів обласної інфекційної лікарні коронавірус підтвердили. Інші 10 чекають на результати тесту, ще троє в реанімації. Ми розуміємо, що йде знову якийсь штам більш такий злоякісний для нашого території. Вже ми до цього звикли, що ніби ковід не такий страшний, як він був раніше, не такий смертельний, але враховуючи те, що троє в реанімації, все-таки я б сказала, що далі є небезпечна хвороба, треба остерігатися, оберігатися, ну і, звичайно, щеплення. Щеплення – це основне. До того ж, у обласному медзакладі більше пацієнтів старшого віку, які не хворіли ковідом раніше і не мали щеплення. Тому, аби вберегтися, слід знати перші ознаки захворювання. COVID-19 найчастіше розвивається так. Температура, кашель, біль у горлі, головний біль, біль у м'язах, нудота та блювання. Зауважу, минулого тижня на Львівщині виявили майже 500 випадків інфікування коронавірусом. До слова, на Вінниччині зафіксували спалах ще одного вірусного захворювання – гепатиту А. Ушпиталили 60 людей, 14 з яких – діти. Причини поки не встановлені, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Гостра потреба крові у Львівському обласному центрі крові, брак усіх груп та резусів багряної. Медики закликають небайдужих прийти і здати кров. Сьогодні в обласному центрі служби крові черга із охочих поділитися багряною. Та цього недостатньо, аби забезпечувати потребу медзакладу постійно. Як кажуть, твоя кров воює, так що ми рятуємо військових, які нас захищають. Здаю постійно кров. Сьогодні здаю для ЗСУ. Це найменше, що можна зробити. Я здаю кров вже не перший раз. Це, напевно, четвертий або п'ятий. Здаю, тому що зараз існує велика потреба не тільки для хворих, але і у зв'язку зі станом війни для військових. Обласний центр крові потребує усі групи та резуси багряної. Завжди не вистачає на мінусні групи крові, тобто перша мінус, друга мінус, третя мінус, четверта мінус. Оскільки донорів з такої групи крові є менше, і на сьогоднішній день, звичайно, є більша потреба в резусних групах крові. Стати донорами можуть люди віком від 18 років та вагою понад 50 кілограмів. Щодо вікової категорії 65+, то лише з дозволу лікаря. Але перед здаванням крові слід дотриматися певних правил. Потрібно за добу до здачі крові трошки попоститися. Не їсти жирного, дуже кольорового, бананів, молочного. Тобто людина повинна трошки розуміти так, що вона хоче комусь допомогти і чуть себе підготувати. Важливо також не вживати алкоголь за 48 годин до здачі крові. Не вживати лікарські засоби за 72 години або ж 3 доби. Та не курити протягом 2 годин до процедури та 2-3 годин після. На процедуру слід приходити здоровим. Важливий критерій – відсутність хронічних захворювань. Зауважу, повторно здати кров можна не раніше, аніж через 60 днів після попередньої донації. Додам, Львівський обласний центр служби крові приймає кров на вулиці Пекарській, 65. Лікарі чекають на донорів з 8:30 до 13:00 від понеділка і по п'ятницю. Теодор «Божий дар» – фотовиставку із такою назвою експонують у фотогалереї Василя Полип'юка. Показ організувала мама загиблого піхотинця Теодора Осадчого, 21-річного воїна. Не стало 18 березня 2022 року внаслідок російського удару по Миколаєву.
На фотовиставці презентували півсотні фотополотен. Здебільшого це світлини зі сторінок соцмереж Теодора. Практично на усіх фотороботах морпіх має позитивний настрій. Таким все життя й був, усміхнений та з хорошим почуттям гумору, розповідає його мама. Цією фотовиставкою Галина Осадча не лише хоче вшанувати пам'ять сина, а й нагадати усім, що багато морських піхотинців, з якими Теодор захищав Україну, досі залишаються в полоні. І необхідно зробити все можливе, аби їх звідтіля звільнити. Є такі відомості, що від 2 до 2700 чоловік в полоні повертаються з полону з проламаними грудними клітками, з вибитими зубами. На фотовиставку також прийшла Юлія. Дівчина зустрічалася із Теодором. За місяць до загибелі побачилася з ним востаннє у Кам'янці-Подільському, де він навчався. Він такий каже: Юля, приїдь, будь ласка, тому що скоро війна починається. За місяць я приїхала до нього на один день. Ми погуляли, провели час разом. Він дуже сумний якийсь дуже був. Про те, що Теодор Осадчий світла та життєрадісна людина, говорять і його вчителі. Він був творчою особистістю, безвідмовним учнем, який завжди приходив на допомогу. Ми пам'ятаємо його як творчу особистість, мужнього, врівноваженого. І дуже жаль, що Теодора серед нас нема, але вічною буде пам'ять про нього. Фотовиставка, приурочена морському піхотинцю Теодору Осадчому, триватиме тиждень до 31 жовтня у фотогалереї Василя Пилип'юка. Перейменування Червонограда триває. Комісія затвердила 14 варіантів нової назви міста. Для цього провели чергове засідання спеціальної робочої групи. Нагадаємо, місто Червоноград увійшло до переліку населених пунктів, які Національна комісія зі стандартів державної мови пропонує перейменувати. Тепер ці 14 варіантів подадуть на розгляд і голосування мешканців. Отож, вже невдовзі Червоноград може отримати одну з цих назв – Бобинськ, Буг, Бужани, Бужанськ, Клюсів, Кристинопіль, Новий Двір, Сагайдачний, Українослав, Христинопіль, Червень, Червоноград, Шептицький, Шевченко. Голосування мешканців проводитимуть на платформі електронної демократії, де раніше мешканці голосували за проєкти громадського бюджету. Для тих, хто не зможе проголосувати онлайн, організують можливість проголосувати у 4 міських бібліотеках. Голосування стартує 25 жовтня і триватиме до 2 листопада. Після перейменування нову назву має затвердити міська, районна та обласна ради. Потім її подадуть на розгляд Верховної Ради. Для водіїв та тих, хто планує ними стати, від сьогодні сервісні центри МВС Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей запрацюють у форматі екзаменаційних хабів. Аби уникнути черг на екзаменаційні послуги, збільшили кількість адміністраторів. Зміни стосуватимуться першочергово тих, хто має намір сісти за кермо. Екзаменаційні класи облаштували камерами відеофіксації без сліпих зон. Підрозділи забезпечили власними транспортними засобами для складання практичного іспиту на категорію Б. Втім, теоретичний або ж практичний іспити можна скласти лише у визначених місцях. Таких на Львівщині тепер лише 5. На Львівщині підрозділи функціонуватимуть за такими адресами: місто Львів, вулиця Данила Апостола 11, місто Самбір, вулиця Східна 216, місто Стрий, вулиця Багряного 4, місто Червоноград, вулиця Корольова 14А, Пустомитівський район, село Зимна Вода, вулиця Городоцька 16. На тих, хто хоче обміняти посвідчення водія, зареєструвати чи перереєструвати автівку, зміни не вплинуть. Ці послуги можна отримати у будь-якому сервісному центрі МВС. Адміністраторів, які обслуговуватимуть відвідувачів з цих питань, також побільшало. Церква у смартфоні. Найстаровинніший дерев'яний храм України можна відвідати онлайн з будь-якого куточка світу. У селі Стара Скварява оцифрували храм святого архістратига Михаїла, якому більше ніж 5 століть. Це можливість показати туристичну перлину більшій кількості поціновувачів мистецтва, а разом з тим створити ніби резервну копію. У разі, якщо храм зруйнується, його у найдрібніших деталях зможуть відтворити.
Не обов'язково їхати до музею, адже він може бути на вашому екрані. Віртуальний тур покаже будівлю ззовні та зсередини. Покрутіть вліво та вправо, аби роздивитись деталі. А ще натискайте на цифри. З'явиться більше інформації про пам'ятки. Велика частина цього іконостасу датується серединою 16 століття. Це є ряд моління і праздниковий ряд. От, і це є один з найдавніших, так гарно збережених в цілості. Про давню історію церкви свідчить надпис на стіні. Його знайшли під час останньої реставрації. Це 1508 рік. От, і в цю дату пропонується властиво вважати за час будови церкви. Церква вціліла навіть у часи заборон. Прихожани потайки ремонтували перекриття вночі, а малеча затуляла щілини мохом, аби зберегти свій храм. Громада, парафія передала церкву в орендне користування музею історії релігії, але ми лише на свято архистратига Божого Михаїла приходимо і тут відправляємо короткий молебен. Відтепер музей є ще й інклюзивним. За потреби тут можуть поставити переносний пандус. У тому ж приміщенні створили банери зі збільшеними копіями ікон верхнього ряду іконостасу. А ще тут можна зісканувати QR-код, аби дізнатись більше про пам'ятки. Такого рівня пам'ятки, оцифрування, на моїй пам'яті відбувається вперше. Ми зберегли і параметри, і цифрові копії, все те, щоб випадку найгіршого вдалося зберегти для наступних поколінь. Вже завтра 3D-модель храму буде доступна на сайті Львівського музею історії релігії. А якщо ви бажаєте побачити його вживу, то можете поринути в історію навіть без екскурсовода. Під час проєкту створили й аудіогід, що розповідає про пам'ятки українською та англійською мовами. Катерина Винарчик, Юлія Маленка, Олег Антарчук. Програма «Очі». Над проєктом з оцифрування працював Львівський музей історії релігії, профінансував його Український культурний фонд. Вартував проєкт більше 700 тисяч гривень. Кубок воїнів, змагання серед військових та ветеранів з пораненнями. Два роки тому їх заснував віце-чемпіон Ігор Нескорених, лучник Дмитро Сидорук. Навесні 2022-го він загинув, захищаючи Україну. Та друзі продовжили ідею Дмитра, і Кубок воїнів надалі залучає ветеранів з пораненнями до спорту. Цьогоріч він відбувся втретє поспіль. Більше про подію розповість Алла Васьковська. Однією правою грає в настільний теніс Герман Золотарьов із Чугуєва, що на Харківщині. Чоловік втратив лівицю минулого року в грудні у Луганській області. Раніше я не думав, що стільки ліва рука робить, якось не помічав. Навіть банально якусь там зубну щітку взяти, там оп, нема. Там двері десь за щолку закрити, нема. Подачу однією рукою Герман поки що відпрацьовує. І на змаганнях таких новачків, як він, багато. Та не біда. Срібний призер Ігор Нескорених, а тепер тренер команди з настільного тенісу Сергій Калетюк пояснює, як правильно подавати. Ось так, збоку, бо на столі не можна подавати взагалі м'яч. Над столом. Ось, підкинув. Тим часом Герман здобув срібло у настільному тенісі. Чоловік вже має міоелектричний протез. Та, на жаль, за тенісним столом він йому не допоможе. Ампутація в чоловіка зависока. Ще таких протезів не придумали. Нема ще такого із розряду, як Mortal Kombat та Джакс, такого ще не існує. Взяти якийсь пакет, там скоро буде дитинка в мене, там поїхати з коляскою, то я зможу. А це вже змагання зі стрільби з лука. Саме з них 2021-го починався Кубок воїнів. На рубежі ті, хто сьогодні чи не вперше взяв лук до рук. Можна стріляти без паніки, без суєти. Пробував суперхюменці, три постріли зробив, але ж то не стрільба, але дуже сподобалось. Нічого складного немає. Віце-чемпіон Ігор Нескорених зі штовхання ядра Володимир Гера сьогодні теж стріляє з лука. Та крім цього, у спортсмена ще одна місія. Руки маєш сильні, пробував ягу і це на греб обов'язково йде. Гребля, оця на концерт. Так, да, тебе спина гарно тримає. Плавання. І плавання свободу. Така роль є ще поради, самі організаційні питання, який спорт краще вибрати при цій травмі, тобто в якому буде успіх, який найбільше може в реабілітації, ну і такі підказки. Як правильно штовхати 7-кілограмове ядро, розповідає капітан збірної українських нескорених Олександр Маковей. Він цьогоріч став чемпіоном у штовханні ядра на Invictus Game у Дюссельдорфі. От старт починається рука і торс. Рука саме останнє йде. Ядро має бути отут. Намагаюсь максимально пояснити хлопцям, бо
я вже маю досвід штовхання ядра і не професіонал, але більш-менш я розуміюся на цьому. Важливо, щоб рука не відривалася від шиї, щоб це був поштовх, а не кидок. Дощ із поривами вітру не завадили змаганням з легкої атлетики на Кубку воїнів. І ядро штовхали, і бігли. Я раніше займався легкою, то й сніг бігали. Третій Кубок воїнів зібрав понад півсотні учасників і учасниць. Його організувала спортивна асоціація ветеранів війни «Незламний» разом з обласним управлінням молоді та спорту і благодійним фондом «Повернись живим». Починали з стрільби з лука, але ми планували, коли цей кубок, то Діма хотів додати до нього легку атлетику, оскільки це дуже масовий вид, для того, щоб залучити більше спортсменів. Крім того, того року в нас були успішні виступи на настільному тенісі і з'явилася ідея додати настільний теніс. Кубок відбувався у межах обласної програми «Ліга нескурених». Приймав змагання реабілітаційно-спортивний центр у селі Яворів на Самбірщині. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі». Таким був інформаційний вівторок у огляді Першого Західного. Побачимося з вами вже завтра, традиційно о 19:00. Спокійної нам ночі. Все буде Україна.